Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя. Господи, прийди. Прийди на це місце, Господи. Ми дякуємо тобі за те, що ти на цьому місці. Ми дякуємо тобі за Духа Святого, Отець Небесний. Дух Святий, помаж, Господи, помаж слова священників, Господи, помаж проповідь, Господи, щоб слово Твоє падало в серця наші і проростало там, і приносило плоди 30, 60 і 100 крат. Брати і сестри, час слово від Господа.